Крім того, я хотів би обговорити з паном комісаром і Ризький саміт Східного партнерства. Він є надзвичайно важливим для нас, відбудеться 21-22 травня. І наше головне очікування від саміту – це є позитивне політичне рішення Європейського Союзу, яка відкриває для нас можливості практичного технічного запровадження безвізового режиму для громадян України вже до кінця поточного року.